сьогодні ранком український парламент майже конституційною більшістю 280 голосів було проголосовано закон про реінтеграцію Донбасу. Підтримана моя президентська стратегія звільнення Донбасу, за що я надзвичайно вдячний всім парламентарям. І для мене це також дуже важливо, бо це демонструє, що коли потрібно, наш парламент вміє об'єднатися. І незважаючи на бурхливу критику закону, яка нібито лунала в останні дні з боку опозиційних фракцій, коли питання постало рубо, голоси були віддані на підтримку зазначеного законопроекту.